Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. З давніх пір і понині, кажуть у нас в Україні, здоровенькі були. Сьогодні урок математики проведу я, вчитель початкових класів 6-ї школи Павлюк Олена Анатоліївна. Тож посміхніться, ви маєте змогу щодня отримувати нові знання. І це привід радіти. Давайте збережемо гарний настрій впродовж всього уроку. А почати урок я хочу з вислова видатного французького філософа Жана Жака Руссо. Він звертається до нас з минулого. Ви талановиті діти. Коли-небудь ви самі приємно здивуєтесь, які ви розумні, як багато вмієте, якщо будете постійно працювати над собою, ставити перед собою мету і намагатись її досягти. Тема нашого уроку – письмове ділення багатоцифрових чисел на двоцифрові у випадку, коли частка містить нулі. Крім того, ми потренуємось розв'язувати раніше вивчені випадки ділення багатоцифрових чисел на двоцифрові, а також потренуємось розв'язувати задачі на рух. Якщо ми будемо уважні, розумні, організовані, кмітливі, то наш урок буде плідним. Почнемо урок з повторення. Пригадайте. Назви компонентів при діленні. Ділене, дільник, частка. Як перевірити ділення множенням? Частку треба помножити на дільник. Чому дорівнює частка, якщо ділене дорівнює дільнику? Одиниці. Якщо ділене у 3 рази більше за дільник? 3. Якщо дільник дорівнює 1, частка буде дорівнювати діленому. Пропоную вам математичну розминку. Скільки нулів приписують до числа під час множення на 1000? Варіанти відповіді. 1, 2, 3, 4. Звісно, 3. Скільки всього десятків у числах? 831. 83 десятки. 18464. 1846 десятків. 664070. 66407. Згадаємо задачі на рух. Ця задача не складна, і я сподіваюся, що більшість із вас швидко зможе розв'язати цю задачу усно. Відстань від міста до села, що становить 150 кілометрів, автобус туди і назад проїхав за 6 годин. З якою швидкістю рухався автобус? Згадайте формули, подумайте. Кілометрів на годину. Якщо ви не встигли розв'язати, давайте розберемо, як ми виконували ці всі задачі. Згадаємо формулу. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Оскільки автобус рухався туди і назад, то він проїхав 300 кілометрів. 150 помножили на 2. Далі ми відстань поділили на час і знайшли швидкість 50 км на годину. Наступне завдання – знайди помилку.
помилка в другому прикладі. Ну, а зараз давайте повторимо таблицю множення. І я пропоную зробити це з пісенькою про множення числа 9. 9 множиш ти на 2, 18 лиш бува. 9 множиш ти на 3, 27, ще повтори. 9 на 4 множиш, 36 дістати зможеш. 9 множиш ти на 5, завжди буде 45. 9 множ на 6 повсюди, 54 буде. 9 множиш ти на 7, 63 знають всі. 9 множиш ти на 8, 72 пам'ятай. 9 множиш ти на 9, 81 це знай. Я знаю, що на попередніх уроках ви вже ознайомилися з діленням багатоцифрових чисел на одноцифрові. Тож зараз я пропоную вам перевірити свої знання. Пропоную вам розв'язати приклади. Запишіть, будь ласка, їх у зошит. На розв'язання цих прикладів я даю вам 4 хвилини. Thank you.
перевірте, будь ласка, приклади. Я сподіваюся, ви розв'язали правильно. А зараз я пропоную вам відпочити. Математична фізкульт-хвилинка. Привіт! Зараз ми проведемо фізкульт-хвилинку. Повторюйте за мною. Цифру 1 пишемо носом. Цифру 2 підборіння. Цифру 5 правим ліктем. Цифру 6 лівим ліктем. Цифру 7 правим колінком. Цифру 8 лівим коліном. Цифру 9 правою ногою. Цифру 10 лівою ногою. Дякую за увагу. Сьогодні ми роздивимось окремі випадки ділення. А які? Є у мене учень. Дуже кмітливий, дуже розумний, любить математику, знає таблицю множення на 12, але частенько помиляється, бо не перевіряє себе. От і сьогодні він надіслав мені роботу. Зверніть увагу, він розділив 44 918 на 74. Спочатку він ділив перше неповне ділення 449 на 74 і отримав 6. Перевірив, чи правильно він знайшов число в частці. 6 на 74 отримав 444, остача 5. Поспішайку зніс одиничку і, побачивши, що 51 не ділиться, зніс і 8. 518 розділилося на 74 і ми отримали 7. Але коли Поспішайко перевіряв правильність виконання арифметичної дії, він побачив, коли він помножив частку на дільник, він не отримав діленого. Але він же виконував ділення правильно. Що ж трапилося? А тепер давайте з вами розв'яжемо цей приклад. Запишіть, будь ласка, його в зошиті. Визначаємо перше неповне ділене. Це буде 449 сотень. Визначаю найвищий розряд частки – сотні. Позначаю крапочками кількість розрядів частки. Починаю ділити. Перше неповне ділене. 449 поділити на 74. 449 сотень поділити на 74 буде 6 сотень. Робимо перевірку. Ми отримали 444 сотні.
кришта у нас 5. Зносимо одиничку. Друге неповне ділене 50. 1 десяток. Ділимо десятки. 51 ми не можемо поділити на 74. Тому в розряд десятків ми ставимо 0. Ми можемо виконати перевірку усно. 74 помножити на 0 буде 0. І залишиться 51. Тож в короткому записі ми можемо це не записувати. Зносимо 8. Неповне ділене 518 ділимо на 74 і отримуємо 7. Перевіряємо. 7 помножити на 74 дорівнює 518. Розділили правильно. В частці отримали 3 цифри. Виконуємо перевірку. Для того, щоб перевірити правильність ділення, ми множимо частку на дільник. 7 на 4 – 28. Так, 6 на 4 – 24. Додаємо. Множимо на десятки 7 на 7 – 49. Так, 0 на 7 – 0 і 4 – 49. І 6 на 7 – 42. Додаємо. І перевіряємо, чи правильно ми розділили. Так. Результат множення співпадає з діленим. Ми розв'язали правильно. Отже, ми допомогли Поспішайкові розібратися з причиною його помилок і одночасно на практиці ознайомилися з темою нашого уроку. Письмове ділення багатоцифрових чисел на двоцифрові у випадку, коли частка містить нулі. Зверніть увагу! Пропуск нуля в запису частки – типова помилка. Для її попередження доцільно ставити крапки на місці цифр частки, коли ми визначаємо найвищий розряд і кількість цифр частки. Зверніть увагу на пам'ятку письмове ділення. Відділяю ділене від дільника куточком. Визначаю перше неповне ділене. Визначаю найвищий розряд частки. Визначаю кількість цифр в частці. Ділю перше неповне ділене на дільник. Записую першу цифру частки. Визначаю, скільки одиниць даного розряду розділилося. Визначаю, скільки одиниць даного розряду не розділилося. Перевіряю, чи правильно знайдена цифра частки. Порівнюю остачу з дільником. Утворюю наступне неповне ділене. Ділю наступне неповне ділене на дільник. Записую наступну цифру частки. Повторюю міркування, починаючи з пункту 6. Роблю висновок про кількість цифр частки. Пропоную для закріплення матеріалу розв'язати 2 приклади. 19026 поділити на 63 і 84336 поділити на 42. Пропоную записати ці приклади в зошит. І так починаємо розв'язання. Перше неповне ділене 190 сотень. Тож, найвищий розряд частки буде сотні. Ставлю 3 крапочки. 190 сотень поділити на 63 буде 3 сотні. Перевіряю. 3 помножити на 63 – 189. Віднімаю. 190 відняти 189 – 1. І знесла вниз двійку. 12 десятків. Ми не можемо поділити на 63, тому на місці десятків у часті я ставлю 0. Зносимо шістку. І так, 126 ділиться на 63, буде 2 одиниці.
63 на 2 – 126. Роблю перевірку. Для перевірки множу 302 на 63. Ми бачимо, виконавши перевірку, що у нас в результаті отримане наше ділене. Тобто ми виконали приклад правильно. 84 336 ділимо на 42 за тим самим алгоритмом. Знаходимо перше неповне ділене 84 тисячі. Це значить, що найвищий розряд частки буде 1000. Ставимо 4 крапочки. Ділимо 84 тисячі на 42. Отримуємо 2000. Зносимо тепер 3 сотні. 3 сотні ми не можемо розділити, тому у сотні йде 0. 33 десятки, зносимо 3. Теж не ділиться, у десятки йде в частці 0. Зносимо 6 одиниць. І 336 поділити на 42. Отримуємо 8. Виконуємо перевірку. 2008 множимо на 42. Ви бачите, що відповідь співпадає з діленим. Отже, розв'язано правильно. А тепер пропоную згадати задачі на рух. Зараз ми розв'яжемо задачу на зустрічний рух. Із Києва до Тернополя виїхав автобус, і одночасно на зустріч йому з Тернополя виїхав легковий автомобіль. Автобус їхав зі швидкістю 60 км на годину, а автомобіль – 80 км на годину. Через 3 години вони зустрілися. Яка відстань між Києвом та Тернополем? Нам треба дізнатися, яка відстань. Згадаємо формули, за якими ми визначаємо швидкість, час і відстань. За цією табличкою. Шукаємо відстань. Відстань позначаємо буквою S. Відстань ми знаходимо в результаті множення швидкості і часу. Тож продовжуємо розв'язання. Швидкість мають і автобус, і автомобіль. То ми будемо шукати швидкість зближення. Швидкість зближення дорівнює 140 км на годину. І нам залишається тільки швидкість помножити на час 3 години. І в результаті ми отримуємо 420 км відстань між містами. Ну що ж, ми добре попрацювали і хочу запропонувати вам хвилинку-цікавинку, з якою ви дізнаєтеся, як можна множити на число 9 за допомогою пальців. Привіт! Як багато можуть наші руки? Можуть зробити цілу квартиру, меблі для неї і пожильців. Можуть намалювати кікі з відьминої експрес-пошти. Можуть зліпити квітку, а можуть швидко помножувати на 9, буквально на пальцях. Уявімо собі, що мої пальці пронумеровані від 1 до 10. Припустимо, я хочу помножити 9 на 4. Загну четвертий палець і порахую решту. До загнутого пальця 3. Після нього 6. Результат 36. Все правильно. Спробую помножити 9 на 6.
загну шостий палець і порахую решту. Отримаємо 54. А скільки буде 9 помножити на 8? Загну восьмий пальчик і порахую. Результат 72. Все правильно. Раджу скористатися цим легким методом. Рахуйте із задоволенням. Домашнє завдання. Опрацювати випадки ділення багатоцифрових чисел на двоцифрові, коли частка містить нулі. Я знаю, що вчителі задають вам домашні завдання, тож приклади шукайте в своїх підручниках. Приємно було з вами працювати. На все добре!